Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програма «Сум ДПУ онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Перше у 2018 році засідання вченої ради Сум ДПУ імені Макаренка відбулося минулого понеділка. Першим питанням порядку денного було присвоєння вчених звань викладачам університету. Члени вченої ради проголосували за присвоєння звання професора першому проректору Сумського педагогічного, кандидату наук з державного управління Любові Пшеничній. Вона через хворобу була відсутня на засіданні, а також вченого звання доцент двом викладачам навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидату педагогічних наук Андрію Леоненку і заступнику директора з наукової роботи та інформатизації Яні Копитіній. Проректор з науково-педагогічної роботи, доктор біологічних наук, професор Віталій Шейко, звітував про підсумки наукової діяльності викладачів і студентів університету у 2017 році. Відзначив захист 4 докторських дисертацій, плідну роботу 4 спеціалізованих вчених рад, 2 з яких були відкриті саме у минулому році, 9 патентів на корисні моделі і 7 свідоцтв про реєстрацію авторського права на твір, одержані науковцями Сум ДПУ. Відзначив Віталій Ліч помітне зростання представництва науковців педуніверситету у наукометричних базах. Створення інституційного репозитарію Сум ДПУ, який вже містить майже 3,5 тисячі публікацій, і одержання ним міжнародного стандартного серійного номера. Найбільш високий особистий рейтинг наукової діяльності серед докторів наук і професорів педагогічного університету, за словами Віталія Шийка, мають керівники окремих університетських кафедр Аліна Збруєва, Олена Семенох і Ольга Кудріна. Головний бухгалтер Сум ДПУ імені Макаренка Андрій Король звітував про фінансову господарську діяльність університету за минулий рік. Відзначив Андрій Петрович збільшення кошторису університету на 20 мільйонів гривень, що сталося завдяки 30-відсотковому зростанню кількості комерційних студентів, а також збільшення на 8 мільйонів гривень з 22 до 30 обсягу спеціального фонду Сум ДПУ. Це дозволило зменшити питому вагу зарплати у його видатках і створити бюджет розвитку, а відтак розпочати ремонт гуртожитків, водопровідних та електричних мереж, деяких аудиторій, даху спортивного комплексу. Університет, за словами головного бухгалтера, без затримок виплачував заробітну плату, у повному обсязі розрахувався за комунальні послуги. Крім того, майже 1 мільйон 300 тисяч гривень університет заробив за рахунок додаткових платних послуг, спектр яких налічує на сьогодні 36 позицій. Члени вченої ради затвердили кілька положень окремих структурних підрозділів університету, надали рекомендації до друку та надання грифу Сум ДПУ науковим роботам викладачів університету і на цьому завершили свою роботу. Наступне засідання має відбутися останнього лютневого понеділка. У вівторок на спільному засіданні відділення професійної освіти і освіти дорослих та відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України відбулося обговорення проєкту концепції розвитку педагогічної освіти в Україні. Українські освітяни, що працюють у системі вищої школи, обмінялися з робочою групою Міністерства освіти і науки України пропозиціями щодо наповнення концепції реальними програмами підвищення ефективності навчального процесу. У дискусії виступили представники провідних українських педагогічних університетів. Низку пропозицій подала робоча група ректорату Сум ДПУ імені Макаренка, до складу якої увійшли перший проректор професор Любов Пшенична, доктори педагогічних наук професори Аліна Збруєва і Олена Семенох. 29 січня, до сторіччя історичного бою під Крутами, навчально-науковий інститут історії та філософії Сум ДПУ імені Макаренка провів круглий стіл «Крути. 100 років героїчної боротьби української молоді». Серед гостей сумських істориків і філософів були представники обласної і міської влади. Це заступник голови обласної державної адміністрації Іван Боршош і заступник сумського міського голови Степан Пак. Учасники круглого столу переглянули відеофільм про події, з якої, власне, і почалася нова українська державність. П'ятигодинний бій поблизу станції Крути між 4-тисячним підрозділом Російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова і загоном з бійців Української народної армії, козаків та київських студентів з гімназистами, яких загалом було на порядок менше, на 4 дні зупинив просування більшовиків до Києва. Саме це дозволило українській делегації укласти Брест-Литовський мир, що де-факто означало міжнародне визнання української державності.
27 українських юнаків, полонених у тому нерівному бою, були страчені і згодом поховані біля Аскольдової могили в Києві. Десятиріччями історія цього бою або замовчувалася, або обростала міфами і легендами, як у вітчизняній, так і у закордонній історіографії. Тільки 2006 року на місці бою був встановлений пам'ятник. У виступах учасників круглого столу викладачі і студенти старших курсів Інституту історії та філософії представили історичну довідку про цю трагічну і водночас героїчну подію, а також спогади учасників тих кривавих подій української історії. Цікавим був аналіз викладення цієї теми у підручниках, що пропонувалися українським школярам у різні періоди історії сучасної України. Той державно-правовий досвід, набутий у період Української революції 1917-1921 років, а також відображення бою під Крутами у літературі та мистецтві. Минуло 100 років, а події на сході України стали своєрідним дежавю січня 1918-го під Крутами. Напрямок вторгнення в Україну інший, лише окупант незмінний. Втім, незмінним лишається і та самовідданість сучасної української молоді, з якою вона захищає свою незалежність. І сумнівів у тому, що перемога буде нашою, жодного. Останнього січневого дня два університетські інститути – педагогіки та психології і фізичної культури – провели науково-практичну конференцію «Значення ігрової діяльності у розвитку дитини дошкільного віку». Разом з сумськими педагогами організатором цього заходу стало управління освіти і науки Сумської міської ради, яке запросило для участі в ній близько 150 працівників дошкільних закладів і вчителів молодших класів, музичних керівників дошкільних навчальних закладів, завучів і керівників методичних об'єднань початкової школи обласного центру. Тема начебто і зрозуміла, але у доповідях, що прозвучали на пленарній частині конференції, і під час трьох педагогічних студій, читай майстер-класів, було чимало вельми цікавих аспектів, що відображають специфіку цієї діяльності. Своїм досвідом з колегами ділилися фахівці обласного центру позашкільної педагогічної освіти і авторитетні психотерапевти з науковими ступенями і вченими званнями, керівники навчально-наукових комплексів і загальноосвітніх шкіл, завідувачі профільних кафедр педагогічного університету, доктори наук і професори, практичні логопеди. У своїх доповідях вони аналізували актуальні аспекти розвитку ігрової діяльності на сучасному етапі. Відзначали її практичну значущість як чинника гармонійного психоемоційного розвитку дошкільника. Наголошували на рухові активності ігрового процесу як запоруки здоров'я збереження в умовах реформування освіти, а також на соціальні адаптації дошкільнят засобами ігрової діяльності. Нарешті звертали увагу колег на її організацію у контексті наступності дошкільної та початкової освіти. Отже, за словами Василя Сухомлинського, у процесі виховання дитини треба її навчати граючись, а граючись з нею – навчати її. І це не просто гра слів, а складне завдання поєднання двох найважливіших завдань. Не секрет, що навчатися захоче лише та дитина, яка досхочу награлася. При цьому гра має бути самостійною, ініціативною і творчою. Якщо одного з цих трьох компонентів успіху немає, то будь-яке заняття грою дитина грою не вважатиме. І наостанок найголовніше. Найкраще дитина засвоює саме ті знання, які вона здобуває у процесі гри. Тож, шановні дорослі, не поспішайте надто активно підтягувати ваших 3-5-річних дітлахів до рівня першокласників. Зернятко потягу до знань неодмінно проросте у свідомості вашого малюка, який має увібрати в себе той потенціал творчості і розвитку, що прихований у розумних і рухливих іграх. Минулої суботи, 27 січня, на базі кафедри хімії та методики навчання хімії природничо-географічного факультету відбулася практично-експериментальна частина третього обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. Учням 9-11 класів, які стали переможцями міських і районних олімпіад, профільна кафедра педагогічного університету підготувала цікаві експериментальні практичні завдання, які дали можливість старшокласникам продемонструвати рівень теоретичної підготовки і навички проведення лабораторного експерименту. Учасники обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії виконали дослідження з якісного і кількісного аналізу щодо вмісту заліза у солі мора. Визначали якість питної води, встановлювали якісний і кількісний склад миючих засобів,
Слід зазначити, що саме Сумський педагогічний традиційно приймає учасників обласного етапу шкільної хімічної олімпіади, маючи відповідну технічну базу із сучасним обладнанням і реагентами. Переможці обласної хімічної олімпіади невдовзі представлять Сумщину на заключному фінальному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з хімії. І на завершення програми про успішні виступи представників СумДПУ імені Макаренка на спортивних аренах. Відзначу тих студентів і випускників педагогічного університету, які у індивідуальних номерах програми командного чемпіонату України з легкої атлетики, що минулого уікенду відбувся в Сумах, увійшли до призових трійок. Олег Свистун у спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів без жодного зауваження суддів зі стилю став бронзовим призером з результатом 20 хвилин 23,58 секунди. Перемогу здобув вінничанин Олексій Казанін, розмінявши 20 хвилин 19,48-28, а срібному призеру Андрію Гречковському з Київщини Свистун програв 4,5 секунди. У секторі для штовхання ядра Ігор Мусієнко з результатом 18 метрів 11 сантиметрів у драматичній боротьбі програв лише 1 сантиметр вінничанину Роману Кокошку. Нагадаю, 2 тижні тому на чемпіонаті Сумщини його результат був на півметра гірший. Беззаперечною була перемога у бігові на 400 метрів ще одного випускника Інституту фізкультури, а нині студента СумДУ Віталія Бутрима. На доріжці сумського манежу його результат 47,13 став дещо гіршим за 46,90, показані тиждень тому в казахському Усть-Кам'яногорську, однак і цього вистачило для впевненої перемоги над донеччанином Олексієм Позняковим, у якого 48,20 секунди. Студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Журавок на чемпіонаті Європи з біатлону у італійському Ріднау відзначилася нагородою вищого ґатунку у класичній змішаній естафеті. А разом з сумчанкою переможцями у цьому виді програми стали Ірина Варвинець, Артем Прима і Дмитро Підручний, які разом, використавши 6 додаткових набоїв, на майже 12 секунд випередили росіян і на більш ніж 33 секунди норвежців. Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій з життя сумського педагогічного. Бувайте!